Минулого тижня після потужних злив рівень води у каналі Баркасівка, як і у всіх водних артерій краю, суттєво піднявся. Та щойно місцеві помітили витік води з-під дамби, відразу піднялось на ноги все село, розповідає сільський голова. За півгодини тут назбирали 150 чоловік, 10 тракторів, грузові машини і екскаватор. І привезли міхи 1000, потім ще 1000, ще так, що привезли взагалі 5000 міхи. Спершу брали з села у хозяїв, хто вже заготовив собі на якісь ремонти. І з Добрення нам дали 8 кубів піска. А потім самі з екскаватором набирали пісок тут недалеко 400 метрів з поля. І 10 тракторів постійно возили сюди. А люди набирали мішки і кидали у воду. За справу взялись усі гуртом. До роботи підключились навіть місцеві священники, адже можливий прорив дамби міг стати причиною підтоплення сільгоспугідь та дворогосподарств. Мукачівська адміністрація, голова райдержадміністрації, токар Ілля Іванович, позвонив зразу ще раз водне господарство МЧС. Вони привезли 1000 міхів теж і насоветами допомагали. Головна проблема в тому, що вода знайшла собі вихід під дамбою, де ще півстоліття тому встановили шлюз, та свою функцію він вже давно не виконував. Бо якщо промиє вода дамбу знизу, бо там струя була діаметром 70 см, витікала на поле. І якщо знизу промила, дамба б завалилась, і вода пішла, вся вода пішла би через дамбу, промила би дамбу і пішла би на поле, а через поля вже населені пункти. Люди працювали 6 годин, аж до вечора, аж поки прорив вдалося зупинити. Завдяки згуртованості місцевих жителів, які відразу взялись за роботу, від підтоплення вдалося врятувати відразу 4 населені пункти – Чумунин, Серне, Баркасово та Батьово. Людям вдалося вчасно зупинити воду, тож вона не перелилась через дамбу і не вийшла на поля. З іншого боку дамби люди зробили імпровізовану криницю з мішків, щоб вирівняти рівень води, тож тимчасово проблему вдалося вирішити. Зараз місцева влада вже звернулася в область по допомогу. Просять виділити трохи більше 400 тисяч гривень. Коли кошти надійдуть, першочергове завдання – відновити частину дамби та демонтувати старий шлюз.